Коляд, коляд, колядниця, добре з медом паляниця, а без меду не така. Дайте, будь ласка, Ангеліна, мені 23 455 п'ятаків. Це нормально? Ти вже порахував, да, всі свої нервові клітини, я так розумію. А, це так. Ти знаєш, не тримай, я заспівав колядочку. Ага. Тому що зараз, як заспівав? Заспівав. Ну, так, оце я собі вже приукрасив. Просто проговорив колядочку, відповідно, треба зробити невеличкий майстер-клас. Мені здається так, тому що ми з тобою в колядках не дуже, а зараз близиться святий вечір, і я там, знаєш, теж коляд, коляд, колядниця, добре з медом паляниця, ну якби не дуже знаю цю пісеньку. Тому я пропоную зробити ось так. Зараз Сова нам покаже, як треба робити, а потім ми перейдемо на пісеньку. Погоджуйся. Так, давай. Окей. Доброго ранку. Доброго ранку. Доброго ранку. Вау, такий шокуючий і приємний початок ефіру, мені вже подобається. Ми намагалися, ми підготувалися трішки. Клас. Ми знаємо, що ви просто в цьому спеціаліст. Чи могли ви нам дати невеличкий такий майстер-клас нам і нашим телеглядачам, щоб зарядити? Потім перейдемо на вашу пісню і потім вже ближче поговоримо. Ви пропонуєте мені заспівати колядку? Так, ми дуже хочемо. Ми не то, що пропонуємо, ми наполягаємо. Наполягаємо, так. Тільки я не пам'ятаю слова. Чого? Тиху ніч. Так, спробуємо. Видно, що це ранок і я сова, правда? Тиха ніч, свята ніч, ясний спів від сирниць, вам цукерки я принесла. Колядка. Мені здається, це новорічна казка. Її нам подарувала сьогодні наша ранкова гостя Сова. Доброго ранку ще раз. Доброго ранку. Так, ми вперше, що хотіли подякувати за такий новорічний настрій, така новорічна магія. І чи могли б ми детальніше поговорити саме про цю пісню? Як вона точно називається? Бо ми ж тут вже тиха ніч. Тиха ніч. А чому саме тиха і з чим вона у вас асоціюється? А ця колядка асоціюється в мене явно з дивом, тому що коли ми підростаємо, ми забуваємо про ці якісь дива, які ми завжди нас супроводжували в дитинстві. Адже коли ми були дітьми, нам завжди все було казково, і свята навіть відчувалися по-іншому. А тут, коли ти дорослішаєш, чомусь оце от зникає, і тобі потрібно вже самому робити свято всередині себе. І оця колядка завжди підіймає дух і настрій на новорічні свята. Тому я вирішила виконати її, щоб підіймати настрій своїм слухачам. А також я вважаю, що це справді так, і чудеса являються саме в тиху ніч на Різдво, святу ніч. Тому це дуже така символічна для мене пісня. А тут немає такого відчуття, що це найдорожча колядка в світі? Можливо. Мені здається, знаєш, сьогодні ввечері, коли буде збиратися родина за столом, просто потрібно вимкнути цю композицію, трішки так розслабитися і помріяти. Так, і мені сподобався момент про те, що ми дорослішуємо, забуваємо про цю магію. Про цю казковість. Так. Так. А от як ви її вчитеся зберігати? Можливо, є якийсь такий секретний рецепт, який ми можемо зараз поділитися? Знаєте, це як щастя є в дрібницях. І те саме ми можемо дивитися, кожна людина може дивитися на сніг. Хтось може думати, та замучив цей сніг, хочеться мені сонцю, поїду я на море. А хтось може дивитися, який прекрасний сніг, як він класно хрустить, як він гарно блистить, ніби мільйони діамантиків. Вау! Тобто кожна людина може дивитися на ту саму річ зовсім з іншої сторони. І просто потрібно навчитися шукати оці щасливі моменти, деталі і насолоджуватися кожною хвилинкою. І пам'ятати, що в кожного з нас є всередині маленька дитина, за якою ми маємо теж піклуватися. У нас в студії є дві великих дитини, будь ласка, хоча і серйозні, але дитячі. Ми серйозні, ми позитивні з тобою, занадто, щоб ви позитив, це головне. Да. Вибач за те, що я тебе перебив. Так, я хочу запитати все ж таки, що більше подобається, чи колядки, чи щедрівки? Я це всім задаю, тому що зараз якраз цей момент, коли починається або щедрівки, або якраз колядки. Думаю, колядки. Колядки? Колядки. Хоча, знаєте, я ніколи, у мене от в дитинстві завжди мої подруги тішилися, друзі, що вони ходять колядувати, щедрувати, а я не ходила колядувати, щедрувати, бо мене батьки не впускали. Вони завжди думали, що я кудись втікну, загублюся, бо я була така дуже бешкетниця, ага. Нічого не змінилося. Тому, от, але в мене така... Є любов до колядок саме тому, що ми завжди часто на свята саме їх включаємо з сім'єю і співаємо. Тому в мене така асоціація колядок з теплом і якоюсь такою більш атмосферою свята. А от сімейні колядки, чи можемо ми одну, можливо, розказати чи заспівати? Щоб, знаєте, у кожного в родині є свої сімейні традиції, і бувають інколи пісні, от вони такі, що ти, вау, а таке існує. Чи можемо поділитися?
Ну, в мене колядки ми слухаємо з сім'єю. Це колядки, які популярні всі. Ага. Тобто в нас немає таких відзнайдених. Тобто немає якихось, всі ті, що співають так, інші, так? Так, зазвичай, угу. Так. А співає, знаєте, заводи там батько, ви підхоплюєте, чи можливо ви якраз таки так, батьки, зараз починаємо, я беру нотку. Знаєте, на свята, я думаю, це все-таки більше ініціативу беруть мої батьки, тому що вони такі більш веселі і люблять заводити настрої у нас за столом. От. Круто. А Новий рік? Угу. Все готово? Підготовлено? Чи все ж таки, ой, божечко? О, божечки, скоріше оце. Тому що так, вони на рік завжди це якесь спонтанне рішення. Я, хоч я і привикла бути в колі сім'ї, але в мене, до речі, така от мрія – це взяти і відсвяткувати Новий рік у величезному колі з музикантами, з артистами, зі всіма людьми, які були, співпрацювали в моїй творчості зі мною. Тому це моя така ціль. Я впевнена, навіть планую на 2023 рік. Боже, 2023 цей рік, як здорували той час. Планую здійснити і втілити таку от мрію і зробити такий величезний стіл з музикантами і з артистами. А цей рік тоді де буде? А цей рік, думаю, все ж таки проведу в сімейному колі. Так, по традиції, скажімо. Тут таке одразу запитаннячко. Я розумію, що подарунки ви своїм рідним вже приготували. Так, так. А от чи листа Діду Морозу писали, щоб він був на ваші побажання? Я люблю говорити все прямо, ага. Ніж писати листи. Тобто беремо конкретного чарівника. Конкретного Діда Мороза. Діда Мороз, іди сюди. Дідушка Мороз. Так, слухай сюди. Бачив айфон. О, ну, в принципі, так. Бачив. Так. Непогано, звір в тебе є. Бачив, розвернувся і пішов далі. Проте, це такий момент теж про новорічний сетек, що ми говоримо, подарунки. На твою думку, наприклад, що найкраще може бути подарунком під новорічний річну ялинку для рідних? Мені подобається дарувати якісь спогади і емоції. І я завжди дуже уважно слідкую, що мої рідні, про що розмовляють, і які в них бажання. І, наприклад, я вважаю, що хороший подарунок – це може бути альбом з фотографіями. Ти можеш купити дуже красивий альбом і роздрукувати якісь хороші спогади з цією людиною. Це теж буде дуже красивий подарунок. Або навіть дуже багато продається музикальних шкатулок, які дуже підіймають настрій і є красивим декором. І, наприклад, я дуже люблю посуд, тому я вважаю це теж дуже класним подарунком. І я також вважаю посуд класним подарунком, Ангеліна. Так, і ти мені його досі не подарував. Запам'ятай ці моменти, тому що в нашій ринковій студії в когось слабкі до готування, а в когось Олесь Пінчук, розумієш? У нас є цей момент, що у нас Олесь весь час готує студію, я кажу, я просто за цим прекрасно спостерігаю, і кажу, що він молодець. А от готувати любите ви? Ой, не люблю готувати. Все, що здатне, це чорний чай. Що за коло спілкування? Розкажіть мені, чому все ж я постійно? Де я знайду людину, з якої скажу, ребята, давайте посадимо, поспілкуємося про ножі, про каструлі. То чоловіча аудиторія, будь ласка. Чоловіча аудиторія, добрий день, поспілкуємося трішки пізніше. А от що обов'язково має бути на новорічному столі от у вас в родині? Mm-hmm. Можливо, коли у тебе буде твоя родина, ти розумієш, або олів'єшечка, або там іще щось. Ну, у мене це однозначно помпушки, тому що в нас є традиція. Помпушки? Так. Крутяк. Помпушки з джемом, варенням різним, да. І це в нас така традиція, тобто кожного року ми саме на цей день, Новий рік, ми готуємо помпушки, і це дуже так... Таке відчуття, коли ти чекаєш цього дня скоріше, тому що це ж раз в рік твоя улюблена страва, і одразу вся сім'я збирається, ми це готуємо, сідаємо і просто кайфуємо від того всього. Крутяк. Для мене помпушки одразу було чомусь з чесничком. І ти борщик. Супер. Це солодкі помпушки. Так. Тоді невеличкий бліц якраз про Новий рік. Що має обов'язково бути? Олів'є чи все ж таки салат з крабових паличок? Я беру крабові палички. Круто. Новий рік чи Різдво? Оу, Різдво. А чому? Ну, тому що це якось більше сімейному, якось більше казково, чи що. І ще якось магія присутня. А робити подарунки чи отримувати подарунки? Я вмію більше робити, ніж ух ти. Круті емоції, коли даруєш, і люди... Так, да, я більше якось задоволення. Мені здається, я найбільше отримую задоволення, ніж людина, які я клас. Да, ялинка має бути жива чи штучна все ж таки? Штучна. А чому? Ну, шкода живо. Ага. Миколай. Дощик чи все ж таки просто гірлянди? Дощик. Новий рік в сімейному колі чи гучна тусовка? Гучна тусовка в сімейному колі. О, а це не очікувано, так нам ще не видали. Це, коли збирається абсолютно вся родина. Вся родина, починає від колянки.
Так, я бачу хороший біт, оця колядка зараз залетить, да? Да. Що таке у нас є побажання, можливо, бо порада. У нас тут, якби проговорюється, часто мрії. Зірки приходять, і ти зараз проговорила свою мрію, і там праворуч стоїть одна черениця, ця ялинка. Вона обов'язково їх здійснює, всі ці побажання. Можливо, ти собі зараз можеш проговорити те, що хотілося, щоб воно обов'язково здійснилося наступного року, і проговорити це так само до телеглядачів. І обов'язково, от ми гарантуємо на телеканалі, правда, тут усе реально і все здійснюється. Ну, моя мрія – це є сольний концерт. Свій дебютний, до речі, який відбудеться 24 березня 2022 року, і на який я дуже сильно чекаю, тому що це справді була моя мрія. І ми будемо працювати з неймовірно крутими режисерами, там будуть прем'єри пісень, як і нових, так і вже будуть звучати відомі мої пісні, буде презентація альбому «Сова», тому цей день, це справді, як знаєш, коли ти засинаєш і починаєш фантазувати, мріяти, то мої думки завжди були саме про такий сольний концерт, і цей день в мене прям такий в календарі, в кру Жочку, я вже його чекаю з нетерпінням, тому це таке моє велике бажання і мрія. А це в Києві буде? Це буде в Києві, в Caribbean Club, тому запрошую вас, буду дуже рада бачити. Так, будемо з вами тусити. Так, співати. Поки що в нас вже є два запрошення. Мені здається, ви нормально по концертах походимо. Так. Тому ось мрія. Ще хочемо попросити побажати щось для наших телеглядачів перед Новим роком і дати їм, можливо, якусь настанову, і, можливо, якусь традицію. Я обожнюю говорити фразу те, що ми всі особливі і в одному екземплярі, і це потрібно пам'ятати, тому що такого, як ви, більше ніде немає. А ще, щоб ви пам'ятали кожного дня, коли ви прокидаєтеся, що ви можете зробити сьогодні, щоб бути завтра кращим і ближчим до своєї мрії, адже це найголовніше. І кайфуйте від життя, адже воно у вас одне. Так сказала, що ми, знаєте, б'ємо такі цілопобігли, так приємно, і хочеться, щоб це все дійсно здійснилося. І зараз трішечки магії. Зараз знову вмикається пісня нашої прекрасної гості Сови. І ми хочемо нагадати вам, що це прем'єра, подякувати тобі за цю пісню, за цю чарівність. І все ж таки колядуємо. Так. Ангеліна, я можу сказати лише одне. Якщо я не вивчу колядку, у мене буде вже одна. Ми ще раз дякуємо. Дякую вам. Класного сольного концерту, максимальний зал, щоб забити був за всіма нормами, що розуміємо, від ковіду. Друзі, ви не перестаєте нас радувати вашими переглядами на Ютубі, тому залишайтеся завжди з нами. Не забувайте дарувати нам свої вподобайки і прокидатися щоранку з 8 до 11 на телеканалі «Правда тут» у ранковому шоу «Правда тут лайв».